На ділянці шляху, починаючи від села Приборжавське у напрямку міста Хуст, яма на ямі. Тамтешні і не пригадують, коли востаннє ремонтували дорогу. Ви бачите, яка ситуація. Невтішна, чесно говоря. Я їжджу багато і в Міжгір'я, так там ще більш-менш так робили, а зараз і там вже непорядок. З Хуста ще так, ще вроді нормально. Хуст, що на даному етапі у нас Хуст стоїть більш-менш так відносно. А Міжгір'я, Довге, Іршава, то все, западня. Все время їздити і все время ремонтувати машину. Щоб хоча б ці великі ями залатали. Знаєте, тут ці ями постійні, тут вже латати, платати ні до чого. Тут треба робити капітальний ремонт. Погані дороги, ну що говорити. Але зараз, знаєте, обіцяють нам, що цього року буде щось покращення. І дійсно за 25 років ми нічого не робили, лише ті добивали дороги. Ями дорожники періодично латали чи підсипали, але після кожної зими стан дорожнього полотна погіршувався. Сільський голова Приборжавського каже, дорожники залатали ями до села Білки і зникли. Коли продовжать ремонтні роботи, наразі невідомо. Це дуже болюче питання для всього населення Верховинського Куща, тому що з року в рік історія повторюється. І кожного разу, чекаючи обіцянки від нашого керівництва, ми завжди чекаємо появи працівників дорожнього управління. Буквально місяців півтора назад мав розмову голова адміністрації, голова районної ради і начальник дорожнього управління, які пообіцяли, що до середини травня ми будемо у вас всередині Верховини, тобто де в селі Довгому. Як бачимо, стан доріг наш плачевний, але радує вже й те, що початок робіт уже є. Справді у селі Довге побачили розриті траншеї на узбіччях доріг. Якась організація дорожна з Полтави, це з Чернів, з Вінниці. Якісь прийшли, виграли тендер, повинні були асфальт ставити. Відводи робили якісь, щось починали, щось робили дуже інтенсивно, а зараз все, вже дві неділі все заумерло. Ми ходили осінню до Геннадія Геннадійовича Москаля, просили його, і якось він дослухався нас. Ходив, просив від міністра фінансів, від Данилюка гроші, гроші виділили. Приїхала бригада вже більше місяця, дороги порозривали, обочини порозривали, наробили такі канавки для сьоку води. Вроді там лодки будуть класти. Ніхто нічого не працює, більше місяця ми вже у двір не можемо заїхати з машини. Навіть пішком, якщо в мене мама стара, 85 років, я її виведу, заведу, вона не може через ту канаву пройти. Це таке безобразие, що далі нікуди. Ремонт такої дороги, як наша, коштує 6 мільйонів, а є 5 кілометрів, 5 разів 6 – 30. Дороги місцевого значення між цими населеними пунктами обслуговує облавтодор. Довжанський сільський голова підтвердив, що цього року дорожники внесли у план середній ремонт ділянки у 5 кілометрів від села Довге до Липчі у напрямку міста Хуст. Проектна вартість робіт 17 мільйонів гривень. Роботи вже підготовчі почалися. Я думаю, що найближчим часом будемо бачити якийсь результат. Але роботи йдуть дуже повільно. Ну, я думаю, що місяць-два теж мають бути роботи виконані. Проїхалися задовго до села Липча, але слідів техніки зась. Варто сподіватися, дорожники виконають ремонтні роботи вчасно, як і обіцяли.